Потерпіла і відмовляється від коментарів. Він говорить, що він працює приватним підприємцем на одному із ринків міста Хмельницького. З приводу того, хто це міг зробити, він буде пояснювати слідчим, адже можливо, це стосується його як професійної діяльності, так і можливо особистого життя. Поки що ми не знаємо. Якщо експерти підтвердить, що це дійсно була граната РГД 5 то ймовірно, що її або купили несанкціоновано, або бо вона привезена за то або десь придбана на якихось складах. Це в будь-якому випадку кримінальна відповідальність, оскільки Купити просто так гранату в Україні неможливо.